Здорожчав на 20%. Мова йде про новорічний стіл. Рівняни вже готуються зустрічати 2021 рік. Серед головних завдань – купити продукти до столу. Щоправда, цьогоріч святкування обійдеться дещо дорожче. Наші журналісти вже підрахували, скільки сотень гривень потрібно дістати з гаманця, аби купити найнеобхідніше. Наша Яна Євтушок продовжить. Незважаючи на невдалу погоду для нового року, містяни вже готуються до святкування. Планують, які страви приготують та що для цього купуватимуть. Поділились з нами, скільки на це зазвичай витрачають коштів. Я живу в селі, багато є свого, от. Але ну, я знаю, скільки. Гривнів 300-400. М'ясні продукти, ковбаси. Овочі, фрукти. Саме менше 1000. Обов'язково м'ясний салат. От. Щось заливне треба зробити. Обов'язково должен бути тортик з кавою, шампанське, нарізка м'ясна. До 1000 це так на день. Легко. Але які і більше. Страви зазвичай переважають? М'ясні, так. Да. Ну, чи кроліка, чи качку. Гуся можна запекти. А з цитрусових то апельсин, мандарин, банан. Щоб підрахувати, в скільки обійдеться базовий набір страв цьогоріч, ми прийшли на центральний ринок. Головний атрибут свята – мандарини. Тут вони коштують від 30 до 45 гривень за кілограм. Для любителів екзотичних фруктів ціни сягають до півсотні. Це гранат азербайджанський, домашній. Ми прямо тут вичавлюємо гранатовий сік. Натуральний, він корисний. Да, да, да. Курма по 40, шалом по 55. Традиційна страва новорічного столу – олів'є. Для нього картопля, морква та цибуля вартує в межах 10 гривень за кілограм. Банка солоних огірків – 80. Консервований горошок – близько 20 гривень. Яйця і майонез – разом півсотні і плюс ковбаса – до 40 гривень. В цілому улюблений салат цьогоріч обійдеться у 220 гривень. Де грошей немає, що ви думаєте? Як беруть по дві картоплиночки, то теж важу. А що робити? Минулі роки більше людей? Дуже зменшилось в цьому році життя. Ціна на живу рибу коливається в межах 100 гривень. Карась стоїть 40 гривень, товстолоб 45 гривень, карп 75. Перед Новим роком набагато більше людей, ніж у будний день. Чи підвищились ціни в порівнянні з минулим роком? Така сама ціна. М'ясна нарізка до столу обійдеться дещо дорожче – в межах 2-3 сотень гривень. А молочні продукти, такі як творог, бринза – удвічі менше. У нас творог ми продаємо по 90 гривень жирний, бринза в нас 100, 140. Ціни в нас не піднялися, яйця тільки чуть-чуть піднялися, бо зараз кури не несуться. 45 гривень. Так, м'ясна птиця, навіть дешевше продаємо, як в тому році продавали. А по чому птиця? Птицю ми продаємо всю, по гуси, кури, все по 120 кілограм, тільки індики і кролі продаємо по 140 гривень. Якщо підсумувати вартість базового набору страв, то це обійдеться щонайменше у 650 гривень, не враховуючи напоїв. А бажаючим поласувати ікрою та морськими продуктами доведеться віддати ще кілька сотень гривень. Загалом новорічний стіл цього року здорожчав на 20%. Яна Євтушок, Назар Забейда. Новини Рівного.